Чи їздитимуть міські маршрутки до 12-ї години вечора, будуть вирішувати депутати Рівнеради. Але лише після того, як петиція, що розміщена на сайті міської ради, набере 300 потрібних підписів від рівнян. Хоча експерти вважають, що здійснити таке бажання містян не так просто. Є суб'єктивні фактори, які, на жаль, на сьогоднішній день заважають цьому процесу. Одне з них – це, на мою думку, неправильне законодавство в цій сфері. Потрібно було б почати з цього, потрібно було б змінити порядок проведення конкурсу по містах, потрібно віддати містам більше влади, щоб місто саме визначалось, який транспорт, якої якості. В управлінні транспорту і зв'язку нам розповіли, що продовжити курсування маршрутних таксі до опівночі дуже важко, адже не вистачає водіїв, та й для перевізників курсування у такий час доби є збитковим. Також у місті є кілька рейсів за номером 45 та 34, які перевозять рівнян до 23-ї години. Немає автобусів, немає водіїв. Є маршрути, на які взагалі дуже важко і складно знайти водія. І тому виходить так, що взагалі може не виїжджати маршрутка за відсутності водія. На жаль, водії поїхали там, де платять нормальну заробітну плату. Це в Європу, в Прибалтику. І ті заробітні плати з нашими вони не порівняються. Ми вирішили запитати у рівнян, що ж вони думають з цього приводу. Коли сіди обиралися під центр, то там вже після 8 години дуже важко добиратися. Транспорту дуже мало. Так що, бо там зробили транспорт, ну, такий під'їзд хороший, то було б добре. Так як ми працюємо до 6 години, то влаштовує. А ввечері добираємося кожен своїм ходом, хто машиною, на таксі. Але бажано було б краще хоча б якийсь один рейс, наприклад, 64-ту, зробити ще довше. Так як їздить тільки тролейбус нічний, але зараз, я так зрозуміла, ремонтні роботи проводяться, то не їздить, то бажано було б зробити, подовжити, звичайно. Це було б дуже добре, до 12-ї продовжити. А мікрорайон, в якому ви проживаєте? Ну, я проживаю в центрі, так що мені сильно так не впливає це. Але взагалі? А взагалі було б непогано, якщо добиратися, наприклад, із Північного чи з Ювілейного. Я живу на Ювілейному, мені досить. Тобто є тролейбусний маршрут. Є маршрутки, безпосередньо маршрутки. Мені достатньо. 34-й маршрут ходить досить пізно. Єдине, що якості немає. Єдине, що можна поскаржитися. На Ювілейному проживаю, ходять маршрутки. Одна проблема, другий раз буває, в 6 годин ранку починається рух. От, і 39-й номер повинен на вокзал вести, на електричку. І не встигаєш. Ну, я просто не знаю, хто буде перекривати вартість доїзду до 12, бо в 12 годин їздить не так багато людей насправді. Тобто, якщо це хтось буде компенсувати з бюджету, це, скажімо так, це нереально. Мені приходилось їздити в такий час доби, ну, у нас місто порожнє, пусте, можна дійти пішки. Що ж, як бачимо, думки рівнян різняться, проте майже ніхто не проти таких змін хоча б у вихідні дні. Наразі ж на сайті міської ради вже зібрано 203 підписи з 300 необхідних. І якщо за 37 днів набереться необхідна кількість, питання розглянуть депутати Рівнеради. До слова, сесія міськради відбудеться вже наступного четверга. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.